ми отримали комп'ютер, отримали колонки, клавіатуру, мишку, системний блок і нам дали в подарунок принтер. Всю цю техніку бібліотека села Гончарівка отримала за проєктом залучення селян Сватівської тергромади до електронного врядування. Самі бібліотекарі пройшли курс тренінгів із користування цифровими сервісами. Відтепер вчитимуть односельців. Чи світ передати, чи може заплатити через карточку, або якось, ну, тим більше почта закривається. У Гончарівці близько тисячі мешканців. На заняття з комп'ютерної грамотності в перший день зібралися з півтора десятка людей. Саме така популярна довідка є АК-5 у пенсійному фонді, де ми отримуємо там доходи, стажі там, і так далі. Її ми отримували, ну, хвилин 10 проходило, мабуть. А місцевій пенсіонерці Людмилі Старовойтовій показують, як на електронній мапі знайти власну земельну ділянку та всю інформацію про неї. Фермер каже, я тобі буду платити 7% від нормативної грошової ціни. А звідки, от давайте у людей спитаємо, не знаю, скільки вартість їхні? Не знаю. Зайшов, замовив. Отримав. Раніше за такими послугами людям доводилося їздити до Сватового, каже пані Людмила. Ну, хто його зна, за один день получиться чи не получиться. Це ж поїдеш, а вдруг там очередь. Прийдеться на слідуючий раз їхати. Вартість проєкту складає близько 9,5 тисяч доларів США. Реалізують його в межах програми ООН з відновлення та розбудови миру. Ми знаємо, що 7 листопада вступає в дію закон, який говорить про скасування всіх паперових носіїв. Тобто, любу довідку ми можемо і ми матимемо право її робити лише в електронному вигляді, бо папір уже нікому не потрібен буде. За словами Наталії Пономарьової, комплекти техніки та навчені бібліотекарі нині працюють в 11 селах Сватівської громади. Юлія Щербак, Катерина Гордієва. Новини на Суспільному.